Вітаю глядачів! І сьогодні я проводжу етер з дуже незвичного для мене так званого офісу, да? Тому що я хочу підкреслити так званий point in question. Це те, як кажуть американці, тобто підкреслити свою точку зору на інформацію, яка зараз розповсюджується по інтернету відносно другого туру виборів і саме того вибору, який повинні зробити справжні патріоти України. Ви дуже часто будете слухати і чути слово, де до вас будуть звертатися з маніпулятивною складовою, кажучи про те, що справжній патріот України повинен проголосувати, наприклад, саме так. Знову виходить, що Рустам Ташбаєв топить за Зеленського. Насправді, я не топлю за Зеленського. На місці Зеленського могла бути будь-яка інша людина. Це не має значення. Я не знаю, за кого я топлю. Я не знаю, яким президентом буде Зеленський. Тут всі мої аналітичні здібності закінчуються. Я дещо можу передбачити, я дещо можу спрогнозувати, але 100% гарантію, яким президентом буде Зеленський, я нікому дати не можу. Але я можу дати 100% гарантію, яким буде Порошенко. Порошенко буде дозволяти порушувати Конституцію України, гарантом котрої він повинен бути. Він дозволяв порушувати Конституцію України в дуже багатьох випадках. В дуже багатьох випадках. Свідки цьому є, не знаю, нещисленна кількість людей, починаючи з патріотів України, яких кинули за грати, за повну відсутність будь-якого злочину з їх сторони. Чому? Тому що цих патріотів України, цих ветеранів бойових дій на сході України судять за те, що вони начебто в мирний час взяли в руки зброю, бо більше їх нема за що засудити. Чи я не правий? Я звертаюся зараз до всіх націоналістів. І я сиджу на кріслі Порошенка. Я сиджу на унітазі зараз. Із унітаза до вас звертаюся. Тому що це є крісло Порошенка. Це є його президентський трон, на котрому він зливав в унітаз. За 5 років він зливав в унітаз всі національно-патріотичні мотиви української нації. Сьогодні нація роздрібнена. Чи я не кажу правду? Чи це не є фактом? Сьогодні нація всі тягнуть в різні сторони. Чи це не є фактом? Ви вважаєте, що президент Порошенко до цього не доклав свою ручку? А може він просто нічого не зробив з цього приводу? Бо мова, армія, віра треба було робити в 2014 році, а не коли в тебе залишилося півроку до виборів і тобі треба пропіаритися на білбордах. Чи не так? Практично всіх, кого пресує існуюча влада сьогодні, їх всіх пресують за законами мирного часу. Одночасно при цьому вам розказують про війну. Одночасно при цьому вам розказують, що ви ж не уявляєте, яке повинно бути керівництво під час війни. Ви ж не можете якомусь клоуну довірити країну. Це є самим головним псевдоаргументом людей, завдання котрих залишити пороха при владі. Чому? Тому що в них є шматок цього пирога під назвою Україна. Порохоботам надаються місця на етерах олігархів під час прайм-тайму. Ці хвилини, які вони щось роблять і впливають на свідомість населення, коштують безліч грошей. Їм це надається безкоштовно. Таким, як я, блогерам, слава Богу, що є Фейсбук, слава Богу, що він безкоштовний. Тільки тут я можу виступати. Ви не розумієте українську ментальність? Я вам скажу українську ментальність. В 2014 році з своєї хати тут, в Фініксу, Сполучені Штати Америки, я вперше виступив як
західний спостерігач, як людина, якої 18 років не було в Україні, я вперше виступив з критикою Порошенка. При цьому я не назвав Порошенка брехуном. Я продовжував надавати йому кредит довіри, і я висловив побоювання свої з приводу того, що брехня, яку він озвучив перед цією нацією на весь світ, про те, що за Іловайськ помстилася Житомирська бригада, яка зробила рейд, а на його нещастя Рустам Ташбаєв був в групі американських спеціалістів, які в Potomac Foundation вивчали цей рейд. Бо він заслуговує того, щоб потрапити в книгу рекордів Гіннеса, якби така книга існувала для військових операцій. Ми вивчали до Іловайська, і тут я розгубився і не зрозумів, що відбувається. Що відбувається? Яким чином дія, яка сталася до Іловайська, стала відповіддю за Іловайськ? І я перевірив це 10 раз, і я побачив, що президент України, посада, яка повинна бути зразком честі і чесності, сказала неправду. І я в цьому етері ще зробив допущення, що його, може, обманули в свою чергу, що його оточення надало президенту України неправильну інформацію. Я відмовився ще вірити, що він є брехлом. Я не міг це повірити. Що після Майдану ще кров не остила людей, які там загинули, що людина здібна так брехати. І я висловив припущення, що, можливо, йому треба в своєму оточенні проаналізувати, перевірити, хто надав йому неправдиву інформацію, і це оточення почистити від нечесних людей. Після цього, коли я з'явився в Україні через 2 чи 3 місяці після мого інтерв'ю, і я сподівався, що мені нададуть додатковий етер з приводу інших публічних питань на громадському телебаченні, куди я приїхав, до мене вийшов один з керівників громадського телебачення, ми з ним спустилися біля приміщення в цієї Київміськбуд, якщо я не помиляюсь, на якомусь високому поверсі. Я пам'ятаю, як Рома Скрипін вийшов, подивився на мене, так впізнав мене, але слова не сказав, не поздоровився, нічого. І цей один з керівників громадського телебачення ще до того, як вони розкололися, да, хто там головний, а хто там не головний. Ми з ним вийшли вниз в кафе. І ми там спілкувалися. І він мені почав пояснювати, що я не можу з'явитися більш на етера громадського телебачення. І я здивувався щирим подивом людини, якої, як виявилось, не було 18 років в Україні, який думав, що Україна міняється, який думав, що нове покоління людей, які народилися після Радянського Союзу, не дозволять, щоб відбувалося те саме, що відбувалося під час Радянського Союзу. Я був щиро здивований, а мені сказали, а ти на етерах більш не появишся, бо ти критикував президента. Крапка. І на цьому я зрозумів, що я потрапив не в Україну, яка бореться за свободу, я потрапив в сучасну якусь візантійську імперію, де є феодали, які вирішують, кому з'явитися на екранах телебачення, а кому не з'явитися. Навіть в таких проєктах, як саме тоді перспективне, да, і правдиве громадське телебачення. Потім ви пам'ятаєте цей скандал, ви пам'ятаєте, як Рома Скрипін пішов з громадського, або його поперли з громадського, як там що було, не буду вдаватися в деталі. Ви все краще за мене, може, знаєте. Дозвольте пояснити вам, що ще відбувалося під час президентства Петра Порошенка. Дозвольте мені тиснути вас, деяких з вас, обличчям в той унітаз, на котрому я зараз сижу. І до вас звертаюся. Під час президентства Порошенка вбили Сашка Білого. Вбили людину, яка вийшла з лав УНА УНСО. Тих самих УНА УНСО, котрі сьогодні заявили про свою підтримку діючого президента, президента Порошенка. Я хочу тиснути вас в обличчя за ваше українське «але». Бо в коледжах сучасних країнах, які будують такі унітази, да, і туалет виглядає, вибачте мене, краще, ніж приміщення у багатьох, хто мешкає в Україні, там вчать
наступні речі. Що все, що сказано до слова «але», як правило, є правдою і фактом. А після слова «але» починається псевдологіка. Вам привести приклад? Будь ласка. До Порошенка є питання, але в нас немає кращої альтернативи, крім нього, для того, щоб відбити російську агресію. До Порошенка є питання, є правдою і фактом. Потім іде слово «але», яке поєднує правду і факти з абсолютною псевдологікою. Немає? Ви серйозно? У вас немає ніякої альтернативи? Це у вас головнокомандуючий, який бреше власному народу під час війни, справжньої війни. Під час, коли бригади українських солдат беруться в полон або знищуються забороненою зброєю на території України, де він стоїть і бреше вам. Його власні слова були, що ми за Іловайськ відомстили і багато росіян, як результат рейду Житомирської бригади, поїхали в цинкових коробках назад в Росію. Він вам збрехав, він вам бреше про перемоги і брехав завжди. І у вас немає альтернативи. У вас є завжди альтернатива. У вас завжди є вибір. У вас завжди є вибір чинити вчинок. І такий вибір зробив Сашко Білий. І такий вибір зробив Олег Мущіль. Вони були перед вибором скавучати і ховатися, або своїм прикладом намагатися запалити народ. На жаль, порох був сирим. На жаль, вони згоріли в полум'ї цієї боротьби, а їхні побратими сьогодні жалюгідно скавучать щось за якусь відповідальність влади, за їх вбивство. Так, я ознайомився з зверненням Андрія Стемпицького, командира Дуку правого сектору, діяльність котрих я завжди підтримував і підтримую. І на другий Національний український конгрес ми ставимо питання визнання легалізації збройного формування під назвою «Дуг правого сектору», який президент Порошенко і вся ця влада за 5 років легальними так і не визнали. Чому? Тому що на них тисне Путін. То що це за головнокомандувач? Що це за перспективний президент, на якого може натиснути Путін? Надалі у Грібаускайте маленької Литви чомусь Путін натиснути не може. А на нашу могутню країну, країну борців та патріотів, Путін тисне як хоче. Чи хтось спробував, вибачаюсь, набити мизу Медведчуку? Вбивці Василя Стуса, фактичному вбивці, одному з колаборантів його вбивства в сталінських брежнівських концтаборах. Хтось намагався це зробити? У нас купа патріотів, які кажуть, ми не допустимо, якщо там хтось когось обере, ми візьмемо зброю в руки, ми проконтролюємо будь-яку владу. Та ви Медведчуку морду набийте в Борисполі для початку, щоб я взагалі слухав якісь ваші обіцянки або погрози. Зробіть таку справу, набийте морду Медведчуку для початку, покажіть, що вам плювати на Путіна. Ну ви цього зробити не можете чомусь. Чомусь ви можете стріляти, до речі, в невідомих вам людей. Я не кажу, що сепаратисти – це гарні люди. Но я кажу, що деякі з них, в яких ви стріляєте, ви навіть не знаєте цю людину, в котру ви стріляєте. А урода, якого ви впевнені в тому, що він урод, ви пальцем чогось не чіпаєте. Чи не здається вам, що це виглядає кишеньковим, проплаченим, замовним націоналізмом? Мені це виглядає саме так. Тому я звертаюся зараз до тих, хто є в рядах ОУН, УНСА та в інших патріотичних право- і праворадикальних організаціях. Хлопці та дівчата, багато з вас ризикували своїм життям. Продовжує ризикувати своїм життям. Но поясніть мені, в чому є ваша свобода? В тому, щоб робити це з дозволу якихось олігархів
чи посіпак, якийсь головнокомандуючий без військового досвіду, без принципів, без честі. Чи ваша свобода – це називати речі своїми іменами? І якщо Медведчук є тим, ким він є, то взяти йому, коли він прибуває на святу українську землю, яку він недостойний, щоб ходити по ній, то взяти йому і набити просто морду. Ну, не можна, да? То що це за свобода така? То що це за націоналісти такі тоді? І сьогодні момент вибору, моменту, коли рішається, чи буде Порошенко вбивати через своїх посіпак і прикривати злочини своїх посіпак, чи буде Порошенко далі вбивати Сашків Білих, Олегів Мущілів. Зараз наступив момент правди. І зараз ті, хто є іграшковими, показушними націоналістами, демонструють, кому вони насправді належать. Український націоналіст не може належати сину партійно-радянського номенклатурщика. Український націоналіст належить Україні. І прикриватися словами про війну, прикриватися словами, що там Путін нападе, чи ще щось, український націоналіст права не має. Український націоналіст ходить з єдиним прапором. Цей прапор правди. Українські націоналісти 42-56 років казали правду. Вони зверталися до населення України, ніколи не дозволяючи собі хоч мінімальну брехню. Яким же чином українські націоналісти сьогодні дозволяють собі брехати? Яким чином вони дозволяють використовувати до своїх прихильників та рядових членів своєї організації псевдологіку, псевдоаргументи, топлячи за вбивцю українського націоналізму Петра Порошенка? Яким чином? Ви кажете про те, що до Зеленського приєднаються якісь риги, якісь фірташи і все, що інше. Будь ласка. Кажуть, що в його команді радниками є якісь люди з партії регіонів. У Володимира Зеленського є офіційна сторінка його руху, його, я не знаю, прихильників, офіційна. І на цій офіційній сторінці ці люди спростовують цю інформацію. Вони кажуть, це неправда. А люди, які хочуть, щоб Порошенко залишився при владі, кажуть, що це правда. То кому ви повинні вірити? Чи повинні ви мати власні мізки і думати над тим, що ви робите? Бо коли у вас немає мізків, і коли вам подобається лише чорний піар, а що це за українські націоналісти, які по вуха пірнають чорний піар? Що це за українські націоналісти, які 5 років обговорювали, Ташбаєв є агентом Путіна, чи Ташбаєв є агентом Держдепу, як це обговорювалося в «Свободі». То які ви, українські націоналісти, якщо ви не можете визначити правду, з'ясувати її і на неї базувати свою думку? Ви 5 років не можете з'ясувати, чи є агент Держдепу, чи є агент Кремля. То які ви, українські націоналісти? Ви просто аматори національно-визвольної боротьби. Ви хочете бути такими, як був Лебідь, як був Бульба Боровець, яким був Шухевич старший. Ви хочете ними бути, але ви не є ними, ви не є ними, бо ті не здавалися і не ламалися. А ви лягаєте, гнете свої коліна і виправдовуєте своє громадянське, не фронтове, но громадянське боягузтво псевдоаргументами. Ви починаєте розказувати самі собі та населенню України страшилки про те, як без Порошенка Україна впаде на коліна. Про те, як Порошенко, яким би він не був, до нього є питання, але він є оплотом проти Путіна. А поясніть мені тоді, яким чином в Вашингтоні в 15-му році я отримав інформацію від американської розвідки про те, що на запущення електрики в Крим на одному з офшорних рахунків одного з українських олігархів, гадайте кого, з'явилося 280 мільйонів доларів.
такі фінансові подвижки, американські спецслужби по всьому світу і всі контролюють, бо вони мають контроль над всіми банківськими та електронними комунікаціями. І все це вони знають. В Конгресі Сполучених Штатів Америки, в офісі сенатора Маккейна мені повідомили про цю інформацію. І далі що сталося? І далі один з патріотів України на прізвисько чи прізвище Ківа, замість того, щоб взривати лінії електропередачі, до чого він туди прибув, почав їх дуже захищати і погрожувати пістолетом в голову мусорських застінків бійцям правого сектору. Хто це забув? Що з вашою пам'яттю, націоналісти? Як ви думаєте, якось ви можете в своєму розумі все це поєднати нарешті? Я вам кажу правду. Бо сказати, що агент Кремля можна на будь-яку людину. Я дуже прошу в своїх аргументах, агент чи не агент Кремля, спиратися на датабазу Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Професіоналів контррозвідки, які чітко можуть довести, чи є людина агентом Кремля, чи ні. А не якісь продажні посіпаки чергового режиму нащадків партійної номенклатури СРСР. Чи є у вас розум це зробити, націоналісти? Яким чином Уна Унсо може оголошувати про підтримку вбивці Сашка Білого та Олега Мущеля? Яке ви для цього ще виправдання знайдете? Що ви там ще закрутите, перекрутите? І все це словесно зробите так, що начебто без цього не врятувати Україну. Там вже давно врятували Україну, якби не такі, як Порошенко. Вже давно в війні цим кінець був би, якщо б не такі, як Порошенко. Я не буду коментувати заяву Дмитра Яроша. Я почув заяву Дмитра Яроша про те, ну, яка ходить по інтернету, про те, що якщо що, то бійці Дмитра Яроша, якщо хтось там обере Зеленського чи щось таке, візьмуться за зброю. Я перевірив всі офіційні джерела інформації від Дмитра Яроша, я такої заяви не знайшов і не побачив. Беріть приклад. Ідіть і перевіряйте інформацію. І якщо ви не можете щось зрозуміти, спитайте людину напряму. Якби мені було незрозуміло, я б до Дмитра Яроша написав би листа відкритого, закритого, будь-якого, і спитав би людину конкретно. Чи казав ти таке? Навчіться правді. Скільки можна брехати? Скільки ви будете оперувати брехнею? Ваша брехня і те, що ви до неї ставитесь як до нормального явища, знищило купу патріотів, які ви самі своїми власними руками знищили. Скільки наказів в правому секторі було віддано на фізичне знищення своїх власних побратимів, обґрунтовуючись на брехні? Чи не було такого, ви скажете? Було. Правосеки, я до вас звертаюся. Що такого не було? Було. І як цю брехню зараз треба довести до максимальної ступені радикалізації, дійшовши в своїй маячні до того, щоб заявити про будь-яку підтримку Порошенка. Ну, звісно, використовуючи слово «але». Вчіться. Відкривайте свої очі. Український націоналізм спирається на правду, а не на брехню. Українські націоналісти не вивчили цього самого головного постулату національно-визвольної боротьби. Не є ви українськими націоналістами, якщо ви від своїх окупантів, зовнішніх та внутрішніх, відрізняєтеся лише шевронами. А Петро Порошенко з вами робив та зробить оце. Дякую за увагу.